Доброго ранку, в ефірі «Факти». Учасник України пісенного конкурсу «Євробачення» посів 17-те місце. Щорічний конкурс цього разу проходив в Португалії. До його участі пробився виконавець з Одеси Костянтин Бочаров, більш відомий як Хмеловін. В результаті голосування Одесит посів 17-те місце. Результатами голосування переможницею стала учасниця від Ізраїлю Нетта Барзілай. Отже, наступного року Євробачення відбудеться вчетверте в Ізраїлі. Черговий бій, чергова перемога. Український боксер Василь Ломаченко подолав свого опонента Хорхе Лінареса в поєдинку за звання чемпіона світу за версією ВБА в легкій вазі. Бажання здобути перемогу акерманець почав демонструвати з самого початку бою. Василь один за одним наносив удари по Лінаресу. В 10-му раунді внаслідок кількох ударів головою одного лівого по печінці Ломаченко відправив венесуельця в технічний нокаут. Втім, в цьому поєдинку дісталося і самому Василю. В 6-му раунді він отримав сильний удар в щелепу і вперше за свою професійну кар'єру побував в нокдауні. Але українець зміг піднятися і продовжити бій. Перемігши Хорхе Лінареса, Василь Ломаченко встановив історичне досягнення. Він став чемпіоном світу одразу в трьох різних вагових категоріях, провівши при цьому лише 12 боїв на професійному рингу. У суботу у багатоповерхівці на Говорова сталася пожежа. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підземному паркінгу будинку. О 10:17 до місця виклику прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи, які встановили загорання автомобіля. Їдкий дим заповнив верхні поверхи та створив небезпеку отруєння людей. Через сильне задимлення з 6 по 16 поверхи житлового будинку та повідомленням про можливе загорання квартири на 12 поверсі були спрямовані рятувальники за підвищеним номером виклику. До ліквідації пожежі було залучено 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 60 чоловік особового складу. О 10:57 загорання автомобіля у підземному паркінгу було ліквідовано. Евакуйовано 62 мешканці будинку з квартир, розташованих на верхніх поверхах. Мы услышали, когда подъехала полиция и потихоньку сказала, выходите из дому и выводите машины с домов. Мы потихоньку вышли, марлечку влажную детям положили на руки и вышли из того. За допомогою шансового інструменту були відчинені заблоковані вхідні двері квартири на 12-му поверсі та врятовано батько і дитину. Загиблих та постраждалих немає, вогнем знищено автомобіль Range Rover та пошкоджено автомобіль Audi A5. Дана щільна забудова висотних будинків становить неможливість заїзду висотної техніки, а якщо б навіть висотна техніка і заїхала між будинками, то ми б не змогли розкинути гідравлічні лапи та підняти висувні драбини висовною 30 і 50 метрів для евакуації людей. На момент пожежі, окрім Audi та Range Rover, в паркінгу було ще півсотні автомобілів. Причина пожежі встановлюється. Наступного дня вогонь охопив ресторан на Дерибасівській «Брати Гриль». На місце одразу прибули 5 одиниць спецтехніки та швидка допомога. Обійшлося без жертв та постраждалих. У нас автомати повичали всі. І на останок випуску інформація про погоду. Синоптики прогнозують дощову погоду. По Одесі та області температура в день 20-22 тепла, вночі 10-12. Дощитиме в день і вночі місцями грозами та шквальним вітерцем. Наразі в мене всі факти. Зустрінемось о 13:30. Дочекайтесь.